Нещодавно у Запорізькій області грибами отруїлося шестеро людей. Сьогодні поговоримо про те, що саме і яким чином розвивалася ця ситуація, як не стати жертвою тихого полювання. А також почуємо решту коментарів від нашої сьогоднішньої актуальної гості. Із задоволенням вітаю у нашій студії Юлію Баришеву, голову прес-служби ДСНС у Запорізькій області. Доброго ранку. Доброго ранку, Юлія. Ось бачите, приводи бувають різні. Іноді проводимо профілактику, а тут вже реальні випадки. Чи є якась інформація про те, які гриби з'їли ці люди? Ви знаєте, дуже багато ми проводимо просвітницької роботи, і щороку ми про це кажемо, що Запорізька область не є грибною зоною, але все ж таки є прецеденти отруєння грибами не лише в Запорізькій області. Якщо звернутися до статистики, то у 2018 році на території України отруїлося 174 людини, з них 11 померло. Ну, погодьтесь, цифри вражаючі, тому люди ще і ще раз повинні замислитися, чи йти на це тихе полювання, чи брати ці гриби в своє лукошко, чи все ж таки обмежитися і придбати їх, які штучно вирощені і небезпечні. Якщо подивитися на статистику Запорізької області, то в 2017 році у нас було 3 випадки отруєння грибами, з них 5 людей постраждало. На превеликий жаль, одна дитина померла через вживання грибів. І прецедент був досить такий неординарний, тому що на природі відпочивала родина, і більш старші діти знайшли гриби і нагодували малого грибами. І таким чином маленька дитинка померла. Ну, таким людям треба не за грибами ходити, а за мозком, який також раніше видавали. В цьому році за 10 місяців на території області виникло вже 7 випадків отруєння грибами, і 10 людей постраждало. Тому ще раз і ще раз я роблю наголос на тому, що Запоріжжя і область не є грибною зоною. Тобто що будь-які гриби не можна вживати? На нашій території гриби умовно їстівні. У нас немає їстівних грибів. І навіть під лучами палячого сонця бліда поганка, вона може мутірувати і стати схожою на їстівний гриб. І ввести в оману навіть таких досвідчених грибників. Кліматичні умови, а також наявність великої кількості промислових підприємств, які все ж таки роблять специфічні викиди і солі важких металів є, а гриби, вони як губка, вони в себе все впитують. І таким чином вони все ж таки мутірують. Юлія, у нас тут у Фейсбуці один, напевно, грибник, дуже поважний, запитує. Правда, якщо з'їсти гриби, то їх отруту можна нейтралізувати за допомогою горілки? Ні. Отруту, грибну отруту не можна нейтралізувати нічим. Немає ніяких антидотів, немає ніяких сивороток, вакцин. Цю отруту нічим не можна вивести з організму. І якщо там кажуть, що от варіть цибулю, вона посиніє. Ні. Нічого подібного не відбувається, і навіть одного гриба на цілу виварку достатньо для того, щоб ця отрута пішла на інші гриби, якщо вони варяться вже вкупі. До речі, якщо ми вже заговорили про отруєння грибами, тим паче, якщо згадали про те, що у Запорізькій області нещодавно отруїлася ціла купа людей, що є першим симптомом отруєння грибами, давайте з'ясуємо, і що робити людям, які отруїлися, їм, вірніше, вони погано себе почувають, їм здалося, що вони отруїлися. Як їм просигналізувати про це? Чи треба звертатися до МНС, чи треба вказувати, де саме вони збирали ці гриби, і якимось чином цю інформацію вам повідомляти? Ну, дивіться, перші симптоми можуть виникнути як через 30 хвилин після вживання отруйного гриба, так і через декілька годин. І людина відчуває слабкість, нудоту, блювота наступає, і іноді підвищується температура, тому раптово необхідно вести людину у стаціонарні умови, аби спеціалісти, лікарі вже далі проводили всі необхідні надання допомоги саме в стаціонарних умовах, тому що це і крапельниці, це і промивання шлунку. Дуже багато, такий серйозний комплекс лікування, і
Ви знаєте, я так сподіваюся, що не менше 1000 гривень буде обходитися на день лікування такої людини, які чи вартує таке шампіньони лікування. Тобто шампіньони за 35 гривень в супермаркеті виходять дешевше. Да, гриби в супермаркеті будуть дешевше. Юлія, як я вже казала, що проти грибної отрути взагалі немає ніяких сивороток. І вона дуже великий вплив дає на головний мозок. Ми якраз говорили про те, що минулого року понад, якщо пам'ять не зраджує, 1700 людей отруїлося у Запорізькій області. Основна проблема, як на мене, це низький рівень обізнаності громадян і взагалі низький рівень освіти. Останнім часом ширяться плітки про те, що начебто навіть у Чорнобильській зоні вже можна їсти гриби, що вони вже не мають там жодних радіонуклідів або що. Якщо говорити про гриби загалом, якою має бути відстань от, власне, цієї ділянки, де ви збираєте гриби, від промислових підприємств, від небезпечних підприємств або що? Багато хто, наскільки я знаю, збирається кудись за місто і часто виїздить хтось там на Західну Україну, хтось в межах нашої області або сусідніх областей. Ну, на Західній Україні можна збирати гриби, але необхідно бути досвідченим грибником, аби не переплутати, тому що там також є отруйні гриби. Що стосується відстані до промислових підприємств, то ну, достатньо серйозна відстань повинна бути, тому що гриби, уявіть собі поролонову губку, якою ми миємо посуд. От гриби мають таку ж саму структуру, і вони як губка впитують в себе всі отруйні речовини, які є навколо. Все, що є з землі, і все, що є з повітря, оце в собі має гриб. А як ви гадаєте, от, власне, ті чутки про те, що там у Чорнобильській зоні вже нормальні гриби, вони мають під собою якесь здорове підґрунтя, чи це дурниці? Ну, Чорнобильська зона ще дуже довго буде зоною відчуження і... Взагалі там не лише не можна збирати гриби, там в деяких місцях не можна знаходитися, тому що рівень радіації там і досі достатньо високий. А чи є якісь прилади, ось ти вийшов на природу, чи ну, все одно люди будуть ті, які продовжать ходити за грибами, хоч їм скажи ні. Хоча б може чимось вимірювати там рівень, не знаю, радіації, чи якихось мінералів, які не можна вживати у грибах. Ну, рівень радіації виміряти можна, це побутовий є прилад для вимірювання радіації, але він не у кожного є в наявності, тому спеціально його придбати люди можуть собі. Але... Ні, на нітрати в гриб перевірити, там щось втикнути. Чи є така штука? Раціонально вона? Чи можна користатися? Я такої штуки не знаю. Можливо, якась специфічна є обладнання. От, і... Для того, аби ну, ще раз і ще раз підвищити рівень свідомості людей, заборонити вживати гриби і збирати, ходити ми не можемо. Але хоча б підвищуйте самостійно свій рівень обізнаності, коли ви йдете, відкрийте інтернет, відкрийте різноманітні енциклопедії, передивіться, перегляньте ще раз, перечитайте ознаки отруйних грибів і їстівних грибів. І тільки після цього, якщо ви вже переконані, тому що всі випадки, які трапилися, а в цьому році це було в Дніпрорудному, в Мелітопольському районі, в Запорізькому районі та в місті Запоріжжя, у всіх цих випадках люди самостійно збирали гриби, самостійно їх приносили додому, самостійно готували їжу і після цього самостійно потрапили до лікарні. Люди можуть отруїтися, навіть не збираючи гриби. Нерідкою є історія, коли ви збираєтеся на ринок, бачите бабусі із сушеними грибами, яка запевняє вас, що збирала їх виключно в екологічно чистій зоні. Як в такому випадку розрізнити, які гриби їсти можна, а які отруйні? От якщо вони вже висушені, якась мила бабуся, боже, одуванець їх продає. І чи бувають отруйними гриби, або ну, такими, які не варто сухими вживати, які продаються в магазинах? Сухими грибами взагалі проблема, тому що там неможливо виявити. Якщо по зовнішнім ознакам у сирому грибі ще можна розгледіти отруйний, то в сухих грибах ви не розберетесь. Не на смак, ну, якщо посмакуєте, то вже зрозуміло, що можна потрапити на лікарняне ліжко. За зовнішніми ознаками, не на запах, не на що ви його не зможете розпізнати. От. А якщо говорити про гриби, які в магазинах продаються, вони всі безпечні чи ні? Так, да, ті гриби, які продаються в супермаркетах, вони безпечні, тому що вони вирощуються в штучних умовах, вони проходять відповідний контроль. І
в закритих приміщеннях, вони не беруть в себе отруйні речовини, солі важких металів, які є в навколишньому середовищі. А якщо тому... про таку бабусю, як казала Аня зараз, якщо ти в неї купив, ти отруєння отримав, так? А потім ти намагаєшся довести, що саме ця бабуся продає отруєні гриби. Цю бабусю ще потрібно буде знайти. Ну так, жодному чи випадку, можна кримінальне впровадження до неї? В жодному випадку не можна купляти гриби на стихійних ринках. Це категорично заборонено і ну, повинна вмикатись особиста свідомість у людей. А, до речі, на звичайних ринках усі гриби перевіряють чи ні? Тому що от я бачила, наприклад, і на нашому Критому такі бабусі з сушеними грибами. Ну, бабусі можуть собі влаштувати стихійну торговлю де завгодно, але в комунальній установі, в лабораторії, яка при МОЗ України у нас працює, це раніше вона називалася санстанція, от, то там вони проводять відповідні... Якщо ви знаходитеся на природі і підозрюєте отруєння грибами, якою має бути перша допомога, яку ви маєте надати до того, як приїхала швидка? Перша допомога, ну, на природі це дуже складно буде зробити, але розчин марганцю або сольоний розчин, який викличе блювоту. І тим самим... Очищуватись буде свій шлунок, так? Да, очищуватись буде шлунок і доза інтоксикації буде набагато менша. От, крім того, можна зробити очищувальну клізму, якщо це в домашніх умовах, на природі це буде складніше. От, і фахівці радять вживати дуже багато рідини, щоб таким чином промивати все всередині. От, в жодному випадку не можна вживати алкоголь, він не нейтралізує, а навпаки, він усугубляє дію цієї отруйної речовини. І алкоголь, а також кисломолочні продукти, вони допомагають всмоктуватися отруйним речовинам всередині організму. А якщо активоване вугілля чорне, воно допоможе чи не треба? Ну, воно може, да, воно може впитувати отруйну речовину, от, але все ж таки дуже таке наголошення серйозне, зразу везіть людину в лікарню, тому що там фахівці зроблять все, що необхідно. От першу допомогу надали, шлунок по можливості промили і одразу везіть людину в лікарню. Дякую вам. Розуміло. Нагадую, що в жодному разі не варто збирати гриби у Запоріжжі та Запорізькій області. Запорізька область – це не грибна зона. Якщо отруїлися, не вживайте алкогольні напої, а намагайтеся викликати швидку та очищувати свій шлунок. І бережіть своє здоров'я. Далі в нашій програмі ТОП-5 на ТВ5, а ми прощаємося. У нас була Юлія Баришева.